починати. Так. І ми продовжуємо роботу Українського кризового медіа-центру. Тема наступного брифінгу – як скасування статуту патрульної служби Міністерства внутрішніх справ сприятиме свободі зібрань. Сьогодні наші спікери – Михайло Каменєв, юрист, експерт Асоціації українських моніторів дотримання прав людини у діяльності правоохоронних органів та робочої групи реформи органів правопорядку реанімаційного пакету реформ, Мустафа Наєм, народний депутат України, та Любов Галан, співробітниця Центру громадянських свобод, група громадського спостереження ОЗОН. Просимо до слова. Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібрались з такого позитивного приводу, насправді, хоча це стосується Національної поліції, але в ньому є негативні нотки, про які ми будемо говорити. В першу чергу хочу повідомити, що 18 березня, тобто буквально минулого тижня, наказом МВС було скасовано статут патрульно-постової служби. Це документ, який з липня 94-го року взагалі регулював, яким чином патрульно-постова служба, а тепер вже і патрульна поліція, мала б діяти під час масових акцій, в тому числі, що стосується різних ситуацій, які пов'язані з правопорушеннями, під час громадських заходів, під час мирних акцій і так далі. Чому це важливо? Справа в тому, що законом про національну поліцію, який був прийнятий в 2015 році, в прикінцевих положеннях було вказано, що майбутня патрульна поліція або вся національна поліція під час охорони громадського порядку, під час патрулювання і під час своєї роботи на масових заходах має керуватися якраз цим законом, тобто цим наказом про патрульно-постову службу, про порядок несення служби. Ми неодноразово звертались до Національної поліції, щоб це було скасовано. Ну, по-перше, тому що воно не відповідає взагалі дійсності, не відповідає реальності, в яких ми живемо. По-друге, він не регламентує усі ті випадки, в яких поліція або полк спеціального призначення, ви знаєте, що ти, на жаль, одне з підрозділів, де працює досі працівники Беркуту. Так ось ці всі підрозділи, вони не регламентують свою діяльність цим наказом і цим порядком проведення служби. І в деяких випадках, і стосується, наприклад, застосування сил, застосування спецзасобів, вони взагалі нічим не регламентовані, окрім одного пункту закону України про те, що це має бути просто співмірно і в рамках розумного. Це все, чим вони користуються. І друге питання полягає в тому, що тоді ж ми звернулись до Міністерства внутрішніх справ і до Національної поліції, що дивіться, якщо немає вже, ну, якщо ми розуміємо, що цей порядок, він застарілий. Якщо ви збираєтесь його скасовувати, ви нам обіцяли дуже довго скасовувати, і якраз завдячуючи громадській думці і громадянським організаціям, нам вдалося все ж таки змусити їх це зробити. Ми спитали, а що ж ви будете робити? Яким чином ви будете регламентувати тоді діяльність патрульної поліції? І було нам надано відповідь за підписом Сергія Миколайовича Князєва, це голова Національної поліції, про те, що вони розробляють конкретний наказ Міністерства внутрішніх справ, який буде регламентувати, яким чином патрульна поліція має діяти в разі, якщо вона стикається з якимись діями на вулиці, тобто мирних заходів і так далі. На жаль, цей наказ не був підписаний. Ми не знаємо причин, з яких він не був підписаний. Ми точно знаємо, що він був підготовлений. Ми точно знаємо, що він був переданий на підпис міністру внутрішніх справ. Але чому він не з'явився на світ і яким чином зараз буде діяти Національна поліція і патрульна поліція, ми не знаємо. Далі я б хотів передати слово нашим колегам-правозахисникам громадських організацій. Вони більш детально пояснять, в чому полягає ризики неіснування таких наказів і взагалі цього документу. Так, дякую. Михайло Каменєв, Асоціація українських моніторів дотримання прав людини, правозахисна ініціатива. Ми вдячні Мустафі за таку співпрацю щодо скасування статуту патрульно-постової служби, визнання його нечинним. І це така собі гарна кооперація між громадськістю, депутатським корпусом і частково органами виконавчої влади, які погодились з аргументами і вжили відповідних заходів це і Міністерство юстиції, і Міністерство внутрішніх справ, які прибрали нарешті цей документ з нормативного поля. Тобто 25 років підряд у нас існував юстований наказ Міністерства внутрішніх справ, в якому було написано те, що у нас існує дозвільний порядок проведення мирних зібрань. Хоча в Конституції з 96-го року у нас повідомчий порядок. Там, де було написано, що можна припиняти, розганяти зібрання, щодо яких
відсутні санкції на їх проведення, тобто не було дозволу. І існування такого редументу, з одного боку, здається, ніби його ніхто не застосовує, але це як рушниця, яка висить у першому акті, в другому акті вона може вистрелити. Тож такі документи ми маємо вичищати з нашого правового поля. І ось це став один з чергових кроків по захисту, в тому числі, свободи зібрань. Наступний крок, який ми вже зробили, це разом з Мустафою направили, Мустафа направив депутатське звернення до Міністерства юстиції, щоб вони визнали або відкликали лист Міністерства ще 2009 року, в якому детально розписано, що у нас є дозвільний порядок, що у нас є неконституційний указ Президії Верховної Ради СРСР, що він досі працює. І зараз ми очікуємо, що Міністерство цей лист відкличе. В чому проблема? Здавалось би, ніби, є який лист, хай собі він існує. Але ні, він є на сайті Верховної Ради у базі законодавства, він не позначений як такий, що він чомусь не відповідає. На нього, як на актуальну законодавчу базу, посилається Європейський суд з прав людини, зокрема у справах Вірєнцов проти України, Шмушкович проти України. Це справи, які якраз стосувались порушення права на свободу зібрань в Україні. Тобто це розглядається як релевантне законодавство. І пересічні громадяни можуть просто випадково навіть наткнутись на цей акт і вирішити, що в ньому все написано правильно. І, відповідно, це наш наступний крок. Водночас для нас важливо, щоб у нас було законодавче регулювання свободи зібрань максимально ліберальне і максимально таке, яке відповідає нинішнім реаліям і взагалом традиціям українського протесту. Тобто 25 років живемо без ніяких спеціальних законів, без ніякого обмежувального регулювання, і ті проблеми, які у нас були ще 5 років тому, ми поступово їх вирішуємо. У нас немає сотень судових заборон, у нас немає сотень протоколів і справ про порушення неіснуючого, насправді, порядку організації проведення мирних зібрань. Тобто ми поступово видалили всі ці проблеми з нашого поля. У нас є лишаються оці от такі окремі моменти, які ми маємо прибрати. Але у нас є інша проблема, що у нас все перемістилось повністю у площину конкретних дій поліції, які насправді іноді діють неправомірно, не тому, що вони якісь погані або неправильні, а просто тому, що вони знають, як діяти. А тут проблема в тому, що відсутнє належне регулювання, і про це вже розкаже моя колега. Доброго дня, мене звати Любов Галан, я представниця Центру громадянських свобод і групи громадського спостереження ОЗОН. Дякую. Специфікою нашої роботи і, власне, групи громадського спостереження є те, що ми проводимо постійно громадський моніторинг свободи мирних зібрань і того, як працює поліція, і тому, мабуть, ми більше стикаємося з тим, а як це все відбувається там, на протестах, біля органів державної влади, що про це все думає поліція. І, мабуть, з такої перспективи сьогодні і варто буде закінчити цю розмову. Після Революції Гідності загалом серед правозахисників, правозахисниць і небайдужих громадських активістів, активісток постало питання, а як же ми бачимо загалом охорону громадського порядку? Зрозуміло, що такі документи, як статут патрульно-постової служби, які, знову ж таки, не відповідали вимогам часу, були антиконституційними, вони вносили деструктив не тільки у головах самих безпосередніх учасників зібрання, але й безпосередньо поліцейських, патрульних нових, які приходили на службу і які проходили навчання по цьому, застарілому законодавству. Тепер велике питання, як воно має розвиватися надалі, тому що ситуація на мирних зібраннях і ситуація з охороною публічного порядку, вона досить складна, дивна, вона не відповідає ніяк міжнародним стандартам, тим кращим практикам. Зокрема, йдеться про що? В першу чергу йдеться про, як сказав вже Михайло, про відсутність регулювань. І тут йдеться про, мабуть, якісь стандартні операційні процедури, так звані SOP, які існують в країнах Європи, наприклад, і не тільки Європи, які є звичайними практичними інструкціями для правоохоронців, які допомагають їм розуміти, як в конкретних ситуаціях вони мають діяти. Це дуже деталізовані інструкції, і загалом вони набагато більш спрощують життя. Я хочу нагадати, що національним планом дій з
з виконання національної стратегії з прав людини, затверджена вимога про прийняття певних нормативно-правових актів або будь-яких інших документів, які, власне, приведуть це до життя. Друга проблема, і для мене вона, мені здається, дуже критична, про яку мало хто задумується, це те, що у Національної поліції України, і, зокрема, в департаментів, які займаються охороною публічного порядку, які мали би взяти цю функцію на себе, відсутнє розуміння і бачення, а як саме ми бачимо охорону публічного порядку в Україні після Майдану, які кращі практики, які моделі ми будемо використовувати. Натомість, що відбувається? Тисячі один підрозділ, їх насправді багато, яких ми можемо побачити на протестах, проходить різне навчання, має різну історію і досвід. Тобто є дуже велика різниця між тими самими групами тактико-оперативного реагування патрульної поліції України і, наприклад, правоохоронцями полку поліції особливого призначення. Мають різне уявлення і, знову ж таки, кваліфікацію. Усі вони разом з військовослужбовцями Національної гвардії, наприклад, залучення яких неконституційне, всі збираються разом на мирному зібранні і несуть свої уявлення в те, як зараз ця операція по охороні публічного порядку має виконуватись. Зразу скажу, це не працює. По наших моніторингах, по наших висновках, це ніколи не буде працювати, поки не буде розроблена реальна, наприклад, там стадіальна концепція охорони публічного порядку, яка забезпечить належну координацію між підрозділами і дійсно перетворить охорону публічного порядку в сплановану чітку операцію, де всі учасники її розуміють, що відбувається, і діють відповідно до спільного навчання, спільного досвіду і спільного розуміння того, що має відбуватися. Ще раз нагадаю, такі документи, як статут патрульно-постової служби, вони вносили деструктив у це. Також ще я хотіла нагадати про те, що досі, щоб ви розуміли, попри те, що українські правоохоронці, які залучаються на мирні зібрання, проходили навчання в іноземних партнерів, зокрема, йдеться про різні підрозділи у Сполучених Штатах Америки, Канада, а також особливо це колеги з Чехії і скандинавських країн за підтримки консультативної місії Європейського Союзу, усі навчалися за різними моделями. І коли всі ці різні досвіди цього іноземного, якби кращого досвіду зібралися у нас на зібраннях, ми побачили, що одні підрозділи нівелюють роботу інших. Наприклад, можна гарно згадати протести під Верховною Радою, пов'язані з Михайлом Саакашвілі і наметовим містечком, коли, наприклад, робота поліції діалогу, яку вона проводила досить довго, набираючись довіри у учасників протесту, намагаючись деескалувати конфлікт, була припинена неадекватним втручанням. Там був такий епізод у лютому місяці інших підрозділів, які мабуть, не були поставлені до відома про те, яким чином працює поліція діалогу. І третя найважливіша проблема, мабуть, про яку треба говорити, що прийняття такого регулювання, побудова чіткої системи, вона буде працювати тільки тоді, коли ми будемо говорити про охорону публічного порядку і загалом виконання поліцейських функцій, як про речі, які виконуються без жодного політичного тиску. Тобто далі актуальною залишається вимога правозахисників, це деполітизація Національної поліції України, зменшення впливу міністра внутрішніх справ на те, чим займається Національна поліція України. Для мирних протестів це досі дуже важлива проблема і досі дуже реальна. І на нашу думку, тому будь-які документи, які будуть прийматися, нормативно-правові акти, які будуть розроблятися або департаментом превентивної діяльності, або департаментом патрульної поліції, мають відбуватися і формуватися під постійним громадським контролем, під постійним доступом правозахисників, громадських активістів до цих, наприклад, робочих груп задля унеможливлення політичного тиску або тиску певних там людей, які досі займають посади в Національній поліції і причетні, підозрюються у причетності до злочинів на Євромайдані, і для розробки фактично нового бачення того, яким чином буде забезпечуватися ця охорона публічного порядку. Дякую. І буквально напередодні цього брифінгу ми отримали запитання від нашого глядача, хто дивиться нас онлайн, і мусимо його передати вам. Можливо, ви чули щось про мітинг в Маріуполі напередодні 8 березня. Наразі учасники отримали повістки до суду. Чи можете ви якось прокоментувати цю ситуацію та взагалі розповісти, що робити в тому разі, якщо ваше право на мирні зібрання було порушено?
Так, нам відомо, з нами зв'язувалися активісти, зараз з ними, за нашою інформацією, працюють досить хороші адвокати. Ситуація проблемна у чому? У тому, що це не просто складання протоколу за порушення неіснуючого порядку проведення мирних зібрань. На трьох активісток, організаторок зібрання склали такі протоколи, і саме щодо них зараз відбуваються судові процеси. Ну, ми сподіваємося, що Маріупольський суд не буде винятком, і, відповідно, там, посилаючись на рішення ЄСПЛ щодо цих питань, ну, скасує ці протоколи. Але є, наприклад, мене те, що хвилює, це проблема того, що під тиском місцевої влади було б розпочати кримінальне провадження. За статтею 279 «Перекриття транспортних шляхів», знову ж таки, через те, що міжнародні, ну, я не знаю, чи це маніпуляція свідома, чи це політичний тиск, нерозуміння того, що так, публічний простір і в тому числі проїжджа частина можуть використовуватись учасниками протесту як звичайно, ну, як іншими громадянами, тому що це публічний простір. Міжнародні стандарти, звичайно, вони мають певні обмеження щодо того, яким чином має використовуватися цей публічний простір, але загалом це можливо і нормально. Підозрюваних по цьому кримінальному провадженні, я так розумію, ще не встановлено Національною поліцією. Ми сподіваємося, що згадавши про всі міжнародні стандарти і не знайшовши там злочину, поліція закриє це кримінальне провадження, але сам факт, він є тривожним. Щодо того рецепту, як зробити так, щоб цього не відбулося, для мене, ну, знову ж таки, актуальним залишається питання деполітизації Національної поліції України. Тобто поки, і особливо в регіонах, це особливо чутливо, коли регіональні управління поліції знаходяться під впливом там місцевої влади дуже сильно і виконують, приймають рішення не відповідно до своєї професійної етики, не відповідно до міжнародних стандартів і українського законодавства, а відповідно до волі якихось зацікавлених людей. Тому ми маємо, знову ж таки, такі випадки, коли поліцейські складають ці протоколи, які б вже давно би мали відійти в минуле, тому що, знову ж таки, ця стаття не працює. Чи є ще запитання, колеги? Я трошки доповню, якщо вже Мустафа не хвалиться, я мушу похвалити. Ми розробили спільно законопроект, якраз який має прибрати з Кодексу про адмінправопорушення оту от статтю, за яку у Маріуполі зараз ця справа розглядається. І так само нещодавно по цій же статті намагались притягнути Сергія Стерненка за мирне зібрання біля форуму, де висувався один з кандидатів в президенти. І там Київський суд, звісно, відмовив за відсутністю складу правопорушення з посиланням на практику Європейського суду. І це законопроект 10071, він зареєстрований групою депутатів, в тому числі Мустафою. Ми зараз очікуємо на його розгляд в профільному комітеті. Ми вже отримали попередній лист, ми звернулися зі зверненням до Уповноваженого з прав людини щодо її оцінки цього законопроекту, і ми отримали лист, в якому Уповноважена повністю підтримала цю ініціативу з огляду на два рішення Європейського суду, які я згадував, Вірінцович-Мушкович, де якраз розглядалось питання порушення прав людини при застосуванні цієї статті. Тобто цю статтю ми також, я сподіваюся, в цьому парламенті, якщо все добре вийде, ми її теж приберемо з кодексу. А по кримінальній відповідальності за блокування шляхів сполучення, наскільки я пам'ятаю, останнє кримінальне провадження, яке мало якісь результати, пішло в суд, це, ну, яке стосувалось саме мирних зібрань. Це було, здається, більше 10 років тому у Дніпрі. Тобто це абсолютно нетипово для України притягати до відповідальності кримінальної саме учасників мирних зібрань. Якщо запитань більше немає, ми всім дякуємо за увагу. Дякуємо вам. Дякую.